скачки такі домашні. Такі домашні. Бігає, що Діксон. Діксон, що ти зацікавився качками? Так, якась гарно стрибав, але якось стух. Є, іде. Де не пожартувала. Де? Серйозна така. Серйозні наміри у нас. Качки так, опа, пучу. Збилися і дивляться. Тому що йде хищник. Іде хищник. А куди ти зібралася, ти, подруга? Куди? Куди? Кася, фу. Фу. Отак от. Отак от прямо йде. Давай, кисьон. Давай. Прибирай лапками. Ти красавець. Загадка. Найдіть кота. Опа. Страшна машина. Ігор чує страшним голосом. Так, да, Кася, каже, ну і нафиг. Машина затихла, зате прийшли собаки. Не чувствую, що сьогодні якась так гульня не складеться. А може зараз і складеться. Як думаєш, Кася? Коли всі пішли, і воно вже не гримить, то може ти вже не будеш боятися, а? Ксюниш? І сьогодні. Що ти там забула? Хочеш, щоб щось заграло знову? Кася, щоб ти так свою лазила, як по чужих лазиш? Ніфіга собі. Що це за фокуси? Що за фокуси, Кася? Кася, що ти витворяєш? Зараз і Діксон туди полізе. Діксон. Так, пішли, пішли. Та вилізла вже, все. Не бійся. Дікся, не бійся. Так, пішли. Пішли. Касю, пішли. Пішли. Пішли, тварина. Та що тебе? Пішли. Ти. Каська. Куди лізеш? Куди лізеш? А ну злазь. Ох, я тобі посрацю все надають і правильно зроблять. А ну злазь давай. А ну злазь. Ну, Кася, сьогодні ти б'єш рекорди. Злазь давай. Отак закінчуються гульки. Страшна машина. Обсижена машина. То до сього, але далі машини не пійдемо. Не пійдемо. Ми будемо сидіти біля чужої загорожі і когось винюхувати. Це всі гульки.